Ему на проезд, на хлебушек социальный, на проезд, на коммунальный, кличку Порошенко. Сидят официально коррупционеры, кадии. Еще не мая назвы абсолютно. Черниговский ГНБ, на кого працюешь, кто тебе платит? Працювать, дай спокойно працювать. Працівники комунального підприємства «Житлоінвестбуд», які не хочуть, щоб зняли злочинного директора цього підприємства НЕПП, який очолює це підприємство 2002 року. Ми говоримо всього-навсього. А це заступник! До Київської міської державної адміністрації, щоб сказати «ні» ганебним тарифам на метро. Ні, за чисту Київської міської влади, включає Кличка і Тихонова не баба. Не можна на даний час. Як це? Ну підождіть, ви міліція. Їх міліція затримала чи хто? Ви можете сказати? Ні, ви скажіть нам. Ні, яка прес-служба? Ви можете сказати, як це люди? Ви знаєте, що це порушення закону. Людей затримували без шевронів. Тобто якась невідома тітушня затримує людей. А ви, міліція, просто стоїте на це дивитесь чи як? Які коментарі? Ви порушуєте закон. Чому ви не затримали людей? Кличко! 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 Побачили? Решили предотвратить это. Вы просто видели, да? Ну, вышли и увидели, сказали, шины нанесли. Постой, пока здесь. Я, якщо є представники міліції, забезпечте прохід депутату Київради всередину будівлі. Значить, тут служба без, ну, на безпеки правоохоронців, і вони без дії. Ми, громадяни Києва, маємо всі київську реєстрацію. Хочемо пройти до Київської міської ради. Відповідно до закону, які рішення Київської міської ради, розпорядження Київської міської реєстрації, маємо право пройти у хол і пройти у приміщення Київради за пред'явленням паспорта. Зараз що ми бачимо? Ми бачимо скрізь закриті двері і не можемо пройти.